Мукачівська автостанція. Щодня звідси вирушають десятки автобусів в різних напрямках. Десь раз у неділю їжджу в Ужгород. Ну, якщо б за кордоном би я їхав, ну, напевно, що таким варіантом, тому що, ну, а другого я навіть і не знаю. Ну, я займаюся волонтерством, тому ненадовго приїхав за гуманітарною допомогою. Привезли і будемо їхати обратно в Харків. Я користуюся такими послугами часто. В Ужгород їжу. Батьки в мене живуть в Берегові, я користуюся маршрутами на Берегово. Для мене це дуже зручно. Я думаю, що зараз це дуже актуально, тому що ці пасажирські перевезення автобусами, вони є дуже такі бюджетні для пересічного користувача, для українця. Ну, не всі мають зараз дорогі автівки, взагалі автівки, які можуть подорожувати ними, користуватися такими послугами комфортабельними. Але завжди є автобуси, завжди є перевезення. Дуже багато вимушених переселенців з різних куточків нашої України. Вони користуються, думаю, цими послугами, автобусами, їздять за кордон, переїжджають, виїжджають. І тому це дійсно дуже актуально і на часі. Окремо працює міжнародна каса. Менеджер привітно зустрічає людей, надає всю необхідну інформацію та консультує. Продаж квитків, оформлення, тобто проїзних документів, також ми оформляємо страховочки, а також надаємо консультації щодо виїзду за границю, щодо рейсів, щодо перевізників, щодо перетину кордону. Ну, в принципі, все, що цікавить пасажирів, це все звертаються до нас. Скористатись послугою міжнародних перевезень можна лише придбавши квиток. На даний момент були труднощі з тим, що був великий пасажиропотік, і дякуємо перевізникам, які нам допомагали, надавали нам додаткові автобуси. Багато труднощів виникає, наприклад, з чоловіками, які хочуть перетинати кордони. Вони не всі розуміють, що то є неможливо. Дуже багато хто питається щодо тварин, як перевозити, але це все, в принципі, ми виходимо на те, що все добре. Таких, якихось глобальних труднощів у нас на даний момент немає і не виникало. Квиток – то є ваша страховка. І якщо ви хочете подорожувати, то потрібно прийти в касу і придбати квиток. Так вам буде просто спокійніше. І ми надамо вам повну інформацію щодо вашого рейсу, вашого прибуття, вашої відправки і взагалі вашої подорожі. Проблем з перевезенням зазвичай не виникає. Звідси можна комфортно дістатись до будь-якої країни. Прямі рейси в нас є в Чехію, прямі рейси в нас є в Венгрію, прямі рейси маємо в Словаччину, можемо відправити в Німеччину. Якщо людям треба далі в Європу, то ми можемо запропонувати безліч варіантів з пересадками на європейських перевізників. Відомо, що процедура перетину кордону для українців спрощена. Є можливість виїхати навіть по наших ID-картках, по українських паспортах. Якщо є заграничні паспорта, це тільки полегшує сам перетин кордону. Є, наскільки ми теж усвідомлені, є люди за границею, так само вже Словакії, Венгрії, де зустрічають волонтери і направляють вже людей на місце перебування в цих країнах. А для деяких категорій населення навіть встановлено пільги за проїзд. Є пільги для діток в залежності від перевізника. Які пільги нам надає перевізник, такі пільги тільки ми можемо пропонувати пасажирам. Є від до 5 років діткам, є пільги діткам до 12 років, є пільги для людей похилого віку від 60 і вище. Подорожувати можна і з домашніми улюбленцями, проте для них встановлені певні правила. Тваринка повинна бажано, щоб вона мала паспорт з європейського стандарту і обов'язково, щоб вона була в переносці. Це є обов'язково. На даний момент спростили правила перетину кордону, що тваринок можна просто в переносці біля себе поставити. Дуже багато перевізників пішли на ці поступки. Автобусне сполучення налагоджене між населеними пунктами в області, між регіонами та з іноземними державами. На даний момент автостанція міста Мукачева має дуже велике сполучення, що по міжнародних рейсах, що по приміських рейсах, міжобласних рейсах. І надає вичерпну інформацію для людей, якщо приїжджають переселенці, тим паче із центральної або східної України. Ми стараємося надати, що наші працівники стараються надати вичерпну інформацію, що щоденно виконується по всіх напрямках Закарпаття. Це є по Мукачеву, по Закарпаттю, напрямки міжміських, міжобласних, а також приміських автобусів. Вони зараз є як нормальні будні дні, військовий стан на це не вплинув. Ми стараємося, щоб людям було зручно добратися.
Люди, які були вимушені покинути свій дім і їдуть світ за очі у пошуках мирного неба, нерідко потребують допомоги. Тому для роботи з ними залучають волонтерів. Ми стараємося зробити для людей, якщо є нюанси, що люди приїжджають і хотіли би десь зупинитися в нашому місті. У нас є дуже багато зв'язків з волонтерськими організаціями, які ми надаємо їхні контактні телефони. Протягом великодніх свят автобуси теж курсуватимуть. На Пасху, на 25 число, у нас будуть виконуватися повністю рейси по графіку вихідного дня. Про виявлені порушення, що здійснюються перевізниками, пасажири можуть повідомляти на цілодобову гарячу лінію. Якщо будуть десь побачені такі випадки, що рейс не виконується або не їхав і пасажири не мали зручності добратися, куди б вони хотіли, прохання повідомляти нас на гарячу лінію, на наш кол-центр.